це нонсенс, що людина, яка має допуск до державної таємниці, які мають деякі народні депутати, а можуть право мати всі, вона не може бути особою з іноземним громадянством. І позиція фракції «Народний фронт» з тим, що всі представники судової, виконавчої, законодавчої гілок влади повинні бути лише особами з українським громадянством. І депутати всіх рівнів також. А як можна відділити чиновників від решти людей? Профільний комітет може це передбачити. І по-друге, давайте не забувати також, що це було озвучено нашій фракції вчора, а представники нашої діаспори, які живуть в Італії, в Іспанії, в Португалії, також вони ж не відмовилися свого громадянства. І вони також там зараз всі акції, які проходять за кордони на підтримку України, влаштовують вони. Ми маємо підтримати наших громадян. А чиновники, які мають, ховаються за подвійне громадянство, повинні відповідати по закону.